сегодняшний праздник и весь этот проект, это, честно сказать, знаете, для нас, женщин, это, ну, как у ветеранов праздник со слезами на глазах, вот сегодняшний проект тоже просто со слезами был, потому что мы на себя взглянули, вот военные мы одни, а вот когда нас, знаете, когда национальную еще одежду одели, вышиваночку, ну это просто, это действительно жінка-українка. На початку весни, коли все пробуджується, оживає, набирає сили, жінок всього світу вітають чудовим міжнародним жіночим днем 8 березня. Наказую нагородити народним знаком сухопутні війська України старшого солдата Коваль Тетяну Сергіївну, діловода кадрового центру. Працівника збройних сил. But if you don't confess, and please don't tell me, perhaps, perhaps, perhaps. Вчорашня наречена юних літ, усміхнена і створена любити, напевно, схожу волю в білий світ, якого розквітає чорні квіти. Я вітаю всіх жінок військовослужбовців, і не тільки жінок військовослужбовців, а всіх жінок з цим великим святом. Побажати їм саме головне здоров'я, саме головне, щоб, незважаючи на те, що сьогодні за вікном у нас ще лежить сніг, але щоб в душі було тепло, сонячно, і щоб так було цілий рік. Саме головне, щоб чоловіки не забували, що крім 8 березня є ще й інші дні, і вітали, допомагали їм і робили їх щасливими. На війні вона є визначальною. Я взагалі їх називаю амазонками. Це наші сучасні сьогоднішні амазонки, які, Боже, там 5 тисяч літ тому на нашій цій території, на наших землях були. Це були самі войовничі такі загони, які захищали територію і мали за пріоритет народжувати дітей. Тому я думаю, ці жінки, які на війні, вони в першу чергу захищають право народжувати дітей для нової справжньої демократичної України.